Доброго дня! Хочу показати новеньку посилку від інтернет-магазина Мила Опт. Хочу купити фат снафі. Попередня партія була у вигляді порошечка. Зараз ось така у вигляді макарон. Так само, як і Сидіум зітіонат. Ось такі самі макаронки. Так, дивимося далі. Масло зародишей пшениці. І масло виноградних косточок. Масло лавра нерафінованого. Ось таке. Так, це у нас нім. Порошок спіруліна. Так, абсолют фіалки. Це у нас масляний екстракт фіалки. Фітокератин. Ароматичний екстракт. Масляний екстракт грейпфрута. Такий сухий екстракт грейпфрута. І екстракт, концентрат ялівця, можжевельника і фенил триметикон. Все сухеньке, акуратно запаковане. Нічого не пролилося. Дуже задоволена. Дякую магазину Милоопт.